жарт про прання пакетів перестане бути смішним і, можливо, перетвориться на реальність, оскільки в грудні в супермаркетах за них братимуть гроші. Йдеться про пакети в овочевих відділах та на касах. Так, уряд хоче заохотити нас переходити на багаторазові торбинки. Щороку кожен українець використовує до 500 пластикових пакетів, із них лише 6% йдуть на переробку. Залежно від товщини, пакет розкладається від 30 до 200 років. Із цією проблемою уряд вирішив боротися саме гривнею. Відповідну постанову у Кабміні вже зареєстрували. І якщо депутати за неї проголосують, вона набере чинності від 10 грудня 2021 року. А що з цього приводу думають наші народні експерти? Зараз запитаємо у них самих. Отрицательно. Чому? Да потому что все оно хуже и хуже и хуже. Придется торбу брать, как когда-то в старые времена. Это не розыгрыш случайно? Слушайте, ну насправді вже, мабуть, пора з ними закінчувати з цими пакетиками і робити щось дуже цінне для нашої природи. Поэтому, мабуть, найкраще. Отлично. Підтримуєте? Да, конечно. Ну, потому что не загрязняют нашу планету. Да, очень много они летают, везде их невозможно убрать. Может быть, пенсионеры не будут брать, а молодежь оно пополам. Для них 3 гривны – это 3 копейки. Они уже в стоимость продукции должны входить. Они должны дать, ну, бесплатно, а не за деньги. Кожен продукт, предмет повинен щось коштувати. Тому, якщо буде платне, значить буде платне. Но, в принципі, їх треба відміняти, переводити на щось інше. Пора їх давно вчити, як производити пакетики і завести бумажні, щоб не засоряти нашу окружаючу середу. Раніше ж було. Этих пакетиков и близко. Да, очень удобно эти пакетики. Но посмотрите, что делается с планетой. Какая же альтернатива у вас будет? Вот у меня есть сумочка с собой, альтернатива. Я хожу в магазин только с сумочкой. Я не покупаю пакеты у них давно. Ага, вот у меня сумочка, идет через плечо. И я ее одела и пошла, и пакеты не пользуюсь. Да. Шопперы многоразовые, которые приходишь, тканевые, да, они многоразовые. Это и спасет, и лес. Мне, конечно, так, знаете, трошки жаба задавить. А так, ну, нормально, як це подумати, так, знаете, в цілому. Нормально, будем купувати, а що? Будемо трошки так спокійніше відноситися до цього, не будемо вибрасувати, не будемо смітити.